Всім доброго дня. Я би сформував тему таким чином, що безпека не тільки в процесі надання медичної допомоги, а якраз то фокус нашої уваги буде безпека пацієнта в рамках програми медичної гарантії 2023. І яким чином ми хочемо втілити, як Національна служба здоров'я України, всі нюанси і всі постулати, пов'язані з безпекою, надання допомоги нашим пацієнтам. Якість охорони здоров'я і вимірювання характеристики якісної медицини – це є досягнення мети лікування, безпека пацієнта, центричність, своєчасність, справедливість, інтеграція медичних послуг, ресурсозабезпечення. Тобто безпека пацієнта є невід'ємною частиною поняття якості медичної допомоги. Процес, за допомогою якої організація надає пацієнту більш безпечну допомогу, уникнення попередження або пом'якшення несприятливих наслідків лікування або пошкоджень, завданих у процесі лікування. Якщо порівняти галузь, в якій найбільше розуміння безпеки на верхньому рівні стоїть, це, звісно, перевезення, авіаційне перевезення, то розуміння безпеки пасажирів якраз то тут, в цій галузі, номер один. Але що саме цікаво, що частота несприятливих подій і випадків залежить від авіаперевізника, так? І відсоток цих несприятливих подій, якщо ми будемо порівнювати з відсотком несприятливих подій і безпеки з медичною галузю, він приблизно дорівнює від 0,1 до 0,1%, якщо ви, в залежності від тої чи іншої компанії, яку ви будете користуватися під час авіаперевезення. Інструменти покращення якості – це два основних, таких принципи, які є домінуючі. Це є принцип Демінга, який включає наявність правил, стандартів, планів заходів або документів для виконання, виконання безпосередньо цих процесів, перевірка виконання, аудит і виправлення планів і заходів. Так оцей цикл, він не є остаточним. Якщо ви досягаєте певної мети, яка пов'язана з тим чи іншим, іншою ситуацією, то ви бачите, що це недосяжно, Це не можна зупинятися на цьому. Тоді ви знову повторюєте цей цикл, і таким чином, в принципі, процес може бути складатися з декількох елементів, постійно повторюючись процесу оцього циклу Демінга. Але тут є дві принципові речі. Перше, коли процес і всі процеси, ви не хочете нічого змінювати, вони сталі, вони вас влаштовують. Це один підхід. Інший підхід – це коли ви бачите, що мета не реалізується, що ваші плани, які ви втілюєте, вони не спрацьовують. Тоді прийдеться змінити процеси. Єдиною метою, щоб покращити кінцевий прогноз, кінцевий результат, будь-що, але що стоїть в вашій меті. Тоді ви змінюєте всі процеси і знову оцінюєте. Оця річ має назву підход 6 Sigma, який дозволяє оцінити всі фактори, які впливають на досягнення остаточної мети, і включити її до так званого цикла Демінга. Актуальність статньо безпеки, якості надання медичної допомоги. Мільйонів щорічних видатків смерті в країні з низьким та середнім рівнем доходу пов'язаний з низькою якістю медичної допомоги, що становить приблизно 15% загальної кількості випадків смерті. Україна з високим рівнем доходу, кожному 10-му пацієнту завдається шкоди. 7 з кожних 100 госпіталізованих пацієнтів будуть інфіковані. Ми могли би щорічно запобігти 2,5 мільйона випадків смерті від серцево-судинних захворювань, 900, майже мільйон випадків смерті від туберкульозу, 1 мільйон випадків смерті новонароджених. І 15% витрат в стаціонарях в Українах з високим рівнем доходу припадає на усунення запобіжних ускладнень, що виникли внаслідок надання медичної допомоги заподіяним пацієнтам шкоди. Послуги низької якості
навіть якщо вони подаються за доступною ціною для пацієнта, вони перешкоджають досягненню ефективно і охопленню послуг охорони здоров'я. Тому що люди не будуть користуватися послугами, яких вони не довіряють. І це не принесе користі. Механізм забезпечення даної ситуації – це здійснення моніторингу та постійного підвищення якості. Існують 5 найважливіших аспектів будь-якої послуги охорони здоров'я. Вони називаються фундаментальні елементи якісної медицини. Це медичні кадри, організація охорони здоров'я, ліки, пристрої та інші технології, інформаційні системи і фінансування. Хочу зауважити, що наявність тільки ресурсів недостатньо для того, щоб досягнути реалізації мети забезпечення якісної допомоги пацієнта. От комбінація всіх цих фундаментальних аспектів дозволяє і досягнути основної мети з покращення якості. Але зауважу, що єдиним фактором, який є безперечно дуже важливим, є наявність досвідчених постійно кваліфікуючих медичних кадрів. В принципі, знаєте, вислів «кадри вирішують все» є абсолютно тут вмісним, да, і має дуже важливість в прийнятті тих чи інших рішень. Тому що буде у нас достатньо вартісне обладнання, будуть у нас технології, але втілення цих технологій не буде можливо без залученого, кваліфікованого, мотивованого і досвідченого персоналу. Програма медичної гарантії окреслила чіткий перелік та обсяг медичних послуг, які гарантовані українцям та оплачуються з державного бюджету. Ці послуги мають бути доступні всім незалежно від віку, місця проживання, соціально-економічного статусу. Універсальне покриття передбачає формування економічно виважених пакетів послуг з достатнім рівнем якості, які реально покрити все населення країни. Забезпечення всіх людей доступ до необхідних їм медичних послуг, включаючи як профілактику, зміцнення здоров'я, лікування, реабілітацію, паліативну допомогу, достатньої якості для забезпечення ефективності і забезпечення того, щоб використання даних послуг не створювало фінансових труднощів для користувача. Перехід до більш стратегічних закупівель послуг охорони здоров'я відіграє центральну роль в поліпшенні результатів системи охорони здоров'я. Функція стратегічних закупівель – це що купувати, у кого закуповувати і як закуповувати. Що купувати – це пакет медичної допомоги і для кого, пріоритетні ліки і технології, з якими стандартами якості і вимогами до організації, у кого, вибір постачальників медичної допомоги, окремих організацій та або мережі. Стимули закуповувати допомогу на пріоритетному рівні, контрактувати на приватних провайдерів. І як закуповувати? Вибір систем оплати медичної допомоги, постійне вдосконалення систем оплати медичної допомоги та встановлення тарифів, моніторинг діяльності провайдерів, встановлення умов договорів. Зараз ви бачите основний пункт, який прописаний у всіх пакетах. Наявність внутрішньої системи управління, контролю якості та безпеки медичної діяльності, дотримання вимог до їх організації і проведення відповідно до чинного законодавства їх здійснення, безперервного моніторингу індикаторів оцінки та критеріїв доступності, якості, безпеки надання медичної допомоги. Наказ 427 Міністерства охорони здоров'я регламентує такі поняття, як якість, аудит, перевірка якості, індикатор показник якості, клінічний аудит і управління якості. Обов'язки учасників, то це не є однобічний процес. Надавачі медичних послуг повинні самі розробити, налаштувати і підтримати системи поліпшення якості, адаптовані до їхніх медичних установ, і зробити ці системи прозорими для інших. Сторони, що фінансують охорону здоров'я, повинні сприяти поліпшенню якості, вимагаючи створення систем підвищення якості в своїх контрактах з практикуючими лікарями, лікарнями, організаціями охорони здоров'я. І менеджери з охорони здоров'я повинні взяти на себе лідерство створення таких систем у своїх організаціях. Термін «ніколи події». Лексикон був введений в 2001 році доктором Кеннетом Кайзером.
Це інциденти, які ніколи не мають траплятися з пацієнтами в сучасній практиці. От перелік ніколи подій на сьогодні складається з 29 подій, згрупованих у 7 категорій. Значна частина з них прямо стосується діяльності лікаря в відділенні інтенсивної терапії. Але давайте подивимося на фокус, який був раніше, і то, що в принципі відбувається і має відбуватися зараз. Раніше ми шукали винного в той чи іншій ситуації. Він був персоноорієнтований погляд на поняття культури безпеки пацієнта. А латентні загрози, вони залишалися під столом, як тіньова економіка. Зараз латентні загрози, вони абсолютно домінують і мають бути системою, в розгляді системи поняття культури безпеки пацієнта. Це призводить до покращення інформованості і підвищення довіри. В чергу, це змінює парадигму культури безпеки пацієнта з патологічної культури до продуктивної культури безпеки пацієнта. Система інцидент-звітування, вона має бути некаральною, конфіденційною, незалежною, експертною, своєчасною і орієнтованою на систему, готовою до змін. Система інцидент-звітування включає в собі летальні випадки, це обов'язкова звітність, ніколи події, медичні помилки, звітність обов'язкова, приблизно 10-20% цих подій, майже події і тригери. Глобальний тригерний інструмент можна поділити на лікування та догляд. 15 тригерів, медикаментозна терапія, операція та анестезія і інтенсивна терапія. Я не буду зачитувати весь перелік, але зверніть увагу, що глобальний тригерний інструмент, наприклад, якщо ми візьмемо медикаментозну терапію, наприклад, застосування протиблювотних засобів, якщо ми візьмемо операційну, то тривалість вентиляційної підтримки після оперативного втручання більше 24 годин. Інтенсивна терапія більше вперше діагностована пневмонія. Інструменти з мінімізації виникнення несприятливих подій при наданні медичної допомоги. Це є клінічні протоколи, чек-лісти і цільові пакети або пакетне рішення. Стратегії з мінімізації ризиків виникнення медичних помилок та несприятливих подій. Модель швейцарського сиру, коли представлений захисний кордон і скипки швейцарського сиру, які мають певні дірки, так? І наше завдання зробити таким чином, щоб несприятливі події, які мають невідворотні наслідки, вони, в принципі, не відбулися. І призма-модель, як базовий менеджмент відомих пацієнт-залежних і пацієнт-незалежних ризиків, які складаються з технічних, організаційних, кадрових і інших питань, які можуть при певному поєднанні призвести до виникнення несприятливої події. Сучасні тренди, концепції якості надання медичної допомоги, вони жиждяться на теорії якості надання, оцінювання якості надання медичної допомоги, тріади Донебідзіана. Це оцінка структури, характеристика провайдерів, ресурси та організаційні компоненти. Це характеристика процесів, що робиться пацієнту, діяльність, що поєднує пацієнта і лікаря, а також увесь персонал лікарні. І прогнози, що сталося з пацієнтом. Індикатори якості, їх можна поділити на, ну, індикатори можна поділити на наступну характеристику. Це індикатори наслідків, наприклад, середній рівень глікозильованого гемоглобіну для популяції на хворих на цукровий діабет. Індикатори процесу. Відсоток пацієнтів, у яких рівень гемоглобіну глікозильованого вимірювали двічі за останній рік, наприклад. Балансуючі індикатори дозволяють визначити, що рівень повторної госпіталізації не збільшується у пацієнтів. І ФРОТ-індикатори. Це для визначення незавершеності чи незавершеності випадку лікування, створення двох ЄМЗ при лікуванні. Ну тут, знаєте, я можу навести достатньо багато прикладів стосовно зловживанням деяких надавачів з поняттям, якби, да, ну, здвоєння двох ЄМЗ. І тут ми маємо
в минулому, в наступному році, в цьому році ми маємо певні загрозливі заклади охорони здоров'я. І тут є деякі проблеми по різним пакетам, вони присутні. Це пов'язане з тим, що тривалість лікування по основному захворюванню триває певно проміжок часу, потім є у пацієнта основний додатковий діагноз, і потім пацієнт госпіталізується, виписується з закладу охорони здоров'я. Я говорю про будь-який пакет. І ми все просто бачимо, аналізуємо, і це буде автоматичними підставами для наступних аналітичних процесів, які вже зроблені, і готуються моніторингові заходи того чи іншого певного обсягу. І суть в тому, що потім пацієнт поступає в той же день, в той же час, але вже у пацієнта домінують додаткові діагнози. І тривалість лікування в даному випадку, я просто навів дуже-дуже коротенький якби, приклад того, як заклади-надавачі створюють оцю шахрайську поведінку. Якщо взяти відділення, які займаються виходженням глибоконедоношених дітей, то це основний якби, фронт, який зараз актуален в нашій країні, це збільшення ваги при народженні. Тобто ми зараз маємо по країні бум народження дітей вагової категорії від кіло 500 до кіло 600. Тобто майже у нас від кіло 400 до кіло 500. І майже відсутній прошарок немовлят, які мають народитись, мають вагу кіло 500, кіло 600. І це дійсно надавачі навмисно створюють, тому що вартість пакету при наданні медичної допомоги дітям до 1,5 кілограма – це одна, а вартість послуги, якби за надану послугу, при вже сяганні більше ваги 1,5 кілограма – це зовсім інше. Процесний алгоритм Національної служби щодо оцінювання якості надання медичної допомоги, він стосується контролю статистичних процесів, оцінювання наслідків і оцінювання процеси надання медичної допомоги, враховуючи показники смертності, захворювання, несприятливих подій, ускладнень, інтервенцій, стратифікує по віку, статі, регіону і закладу. Безпека пацієнта в рамках програми медичних гарантій реалізована в додатку номер 3 до договору прильок зобов'язаних надавача медичних послуг щодо забезпечення належного рівня надання таких послуг договором та додатком номер 3 договору форма номер 6 про інфекційні хвороби, пов'язані з наданням медичної допомоги, катетер-асоційована інфекція кровотоку, катетер-асоційована інфекція сечовидільних шляхів, вентилятор-асоційована пневмонія, інфекція в області хірургічного втручання. І аналіз можливих чинників такої ситуації, заходи, запобіганням подібним інцидентам. Ви знайомі з цими формами, потім ще раз торкнемося аналізу цих форм. Якість не є програмою і предметом одного департаменту чи одного управління. Це є такий проєкт, який не несе відповідальність окремої людини, окремого відділу. Це є взаємодія, якщо ми говоримо про Національну службу здоров'я України, департаментів між собою, вирішальна роль в цьому якби, році є між регіональних департаментів і з єдиною метою – це підвищення якості надання медичної допомоги у закладах охорони здоров'я. Накази Міністерства охорони здоров'я, які регламентують і описують в принципі якість, безпеку надання медичної допомоги, ви можете побачити, вони наведені на слайді. Індикатори надання медичної допомоги. Цільове, тобто ми можемо подивитися цільове використання фінансових ресурсів. Тобто індикатори, що визначають на відповідність надання медичних послуг вимогам специфікації. Індикатори, що визначають на відповідність основного діагнозу дійсному та стану пацієнта. Тобто діагноз встановлений більш тяжкий, ніж виписано в медичній документації. Відсутні прописані ті чи інші інтервенції, які не співпадають між формою 003 чи 097 в залежності, 097 в залежності від закладу, здійсно ЄМЗ того чи іншого пацієнта. Індикатори, що визначають дублювання клінічного випадку, тобто навмисне створення двох та більше медичних епізодів за один клінічний випадок, як в межах стаціонара, так і поза його межами.
Моніторинг якості надання медичної допомоги. Це індикатори структури, знову ж таки, затягують до Нобідіана. Невідповідність матеріально-технічним та кадрових ресурсів згідно специфікації в викладених умовах, а також чинним табелям оснащення. Може стосуватися і групи індикаторів, що характеризують цільове використання фінансових ресурсів. Індикатори процесу та виконання непотрібних процедур, зайвих процедур, невиконання потрібних процедур, індикатори наслідків, виникнення інвалідизуючої патології внаслідок неякісної медичної допомоги, виникнення критичних інцидентів внаслідок ускладнень та медичних помилок. Я хочу показати ту сторону процесу, яким чином ми з автоматичним відділом моніторингу розробляємо певні таблиці, які автоматично вносяться в заклад охорони здоров'я. Але тут є певні нюанси, які. Зараз ми говоримо про надання медичної допомоги в рамках пакету «Гострий мозговий інсульт». Є певні індикатори, які ми визначаємо, з якими, ви бачите, ранжуються заклади охорони здоров'я, навів приклад, але я покодував ті чи інші індикатори, які ми використовуємо під час ранжування закладів охорони здоров'я. І от ви бачите, що там є топ-5, топ-10, з них топ-5 червоний, да, в смузі закладів охорони здоров'я, які вже визначені автоматично по тим ЄМЗ, які ми маємо, по тим індикаторам ризик-орієнтовним, які заклади автоматично групуються, і це є підставою для впровадження планового моніторингу до надавачів медичних послуг. Ну, от така от система, я думаю, що в майбутньому вона дасть можливість не тільки здійснювати плановані моніторингові візити, ґрунтуючись на цій базі даних по різних як пакетах надання медичної допомоги, а в тому числі і рейтингувати заклади охорони здоров'я. І я думаю, що на майбутнє це дуже-дуже речі. Безпека пацієнта в рамі програми медичних гарантій та інфекційний контроль. Ви бачите, вимоги, які також наявні майже у всіх пакетах. Це наявність затвердженої програми з інфекційного контролю, дотримання договорів та наявність лекальних документів з інфекційного контролю з особливо небезпечними інфекціями. Актуальність. Ну, статистика внутрігоспітальних інфекцій такова, що в Сполучених Штатах Америки щорічно встановлюють 300 мільйонів венозних катетерів. З них 3 мільйони центральні. Приблизно катетер асоційованої інфекції реєструється в лікарнях щороку. Ну, в цілому їх реєструють таким чином. На 1000 днів катетеризації приблизно становить у Сполучених Штатах 1-2-2-1 на 1000. Якщо подивитися по інцидентним подіям, то тут нас передують інфекція хірургічної рани, як по частоті виникнення, да? Інфекція сечовидільних шляхів і госпітальної пневмонії. Але якщо подивитися на 100 тисяч населення, то пневмонії виходять на перше місце, інфекція кровотоку на другому місці і інфекція сечовидільних шляхів на третьому місці. Ну, от ми можемо подивитися таку ж саму закономірність, якщо взяти це дослідження з правої сторони, воно наведене на цьому слайді. Розрахунковий річний тягар частини інфекцій, пов'язаний з медичним обслуговуванням на 100 тисяч населення. І, в принципі, оця закономірність по виникненню і пневмонії, і інфекції кровоплину, вона також була доведена у цьому дослідженні. Якщо зануритися в більше цю проблему інфекційного контролю, але це є якби тематикою окремої презентації, але я хочу навести ось таке цікаве дослідження. На 9 тисяч пацієнтів воно було проведено в Каталонії, в Іспанії. Про що тут йде мова? Мова йде про щорічну частоту випадків катетеризаційної інфекції кровообігу на 100 пацієнт діб в залежності від А, тобто малюнок А. Це тип катетеру і Б – госпітальне відділення. Хочу відразу сказати, що в цьому дослідженні не враховувався тип катетера імпрегнований, неімпрегнований. В
Просто було зазначено, що використовувалось тип катетер як центральний венозний катетер, периферічний катетер, чи катетер, який був пов'язаний тунелізованим, ну це не є тунелізований, це по типу глибоких венозних ліній. І ви бачите частоту інфікування і виникнення катетер-асоційованих інфекцій в тренді 2007-2019. Однозначно демонструється, де є проблема при використанні якого катетера, і тренд по зменшенню. Наступний – це біда, частоту виникнення катетер-асоційованих інфекцій в залежності від відділень. Так от, хочу звернути вашу увагу, що терапевтичні medical units, вони стають якраз, якщо їх порівняти з відділенням інтенсивної терапії, хірургічними відділеннями, вони там мають певну перевагу. Думаю, що це пов'язане з певними заходами щодо профілактик лікарняних інфікувань у цих відділеннях, якби заходи безпеки, якби вони більше акцентуйовані, ніж в терапевтичних відділеннях. Але в цілому тренд достатньо цікавий. Питання наступного характеру. Можемо ми здійняти такі дані у нас, подивитися в ракурсі нашої статистики? Поки що, на жаль, ні. Чому, я покажу далі. Стосовно інфекційного контролю в рамках програми медичних гарантій, ви бачите, що пакети медичної допомоги при пологах, медична допомога новонародженим у складних ненатальних випадках, хірургічні операції дорослим та дітям в стаціонарних умовах, вимоги до спеціалізації та кількості фахівців – це обов'язково наявність лікаря-епідеміолога щонайменше однієї особи, яка займає вже тут центральну роль в плані проведення тих чи інших заходів щодо забезпечення, організації та іншого інфекційного контролю надавачів. Основні базові принципи організації системи інфекційного контролю, вони жиді на структуру управління, розподілу обов'язків, системи обліку реєстрації, мікробіологічного забезпечення, епідеміологічного аналізу, внутрішньолікарняного інфікування, профілактичні, протиепідемічні заходи в системі протиепідемічного контролю, навчання персоналу, охорона здоров'я пацієнта і охорона здоров'я персоналу. Якщо зануритись і спробувати якось то ще систематизувати основні проблеми, пов'язані з внутрішньою забезпеченням інфекційного контролю у закладах охорони здоров'я, то тут я би виділив би наступні речі. Знову ж таки, в рамках якості надання медичної допомоги. Ми беремо тільки, що нас цікавить, це безпека надання медичної допомоги, і спускаємося нижче, там є інфекційний контроль, основні складові, які з урахуванням індивідуальних заходів, інженерних заходів та управлінських заходів. Управлінські заходи нам цікавить кінцевий результат. Кінцевий результат – це рівень захворюваності на внутрішньолікарняну інфекцію, рівень інфікування персоналу, що, в принципі, ми не можемо навести зараз, думаю, що у нас є обмеження, ми не збираємо інформацію, можливо, поки що, так, щодо інфікованості персоналу і захворюваності пацієнтів від самого персоналу. Це цікаві речі. Наявність політики і стандартів щодо здійснення інфекційного контролю. Комплексне планування і забезпечення дотримання певних нормативних норм забудівель щодо організації забезпечення інфекційного контролю. Є так звана FAST-стратегія, яка жидиться. FAST-стратегія – це Find Cases and Actively Rate and Treat. Це означає, що якомога швидше треба знайти цю проблему через інструмент комісії інфекційного контролю і вирішити цю проблему. Ну, от то, що я казав, що контроль в рамках програми медичних гарантій, ми можемо побачити, що звітування по формі 3, кількість інцидентів достатньо мала. От, подивіться, от, там Вінницька область 1, так? Кількість інцидентів, пов'язаних з звітуванням надавачів, воно зараз у нас в такому стані, що, в принципі, вся інформація залишається, якби вона в чорному ринку. І ми не бачимо рівень внутрішньогоспітального інфікування на тому рівні, на якому дають розвинуті країни. Я не кажу, що нам треба йти, але нам необхідно
показувати дійсну картину, пов'язану дійсну проблему, яка буде, в принципі, по-інакшому тлумачитись і формуватися ті чи інші заходи з єдиною метою покращити надання допомоги нашим пацієнтам. Існують мультимодальні стратегії Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка має 5 компонентів мультимодальної системи, які як зміна системи, підготовка та навчання персоналу, оцінка, моніторинг, зворотній зв'язок, нагадування та комунікація і культура безпеки. Якщо мультимодальна стратегія для успішного впровадження профілактики інфекції та інфекційного контролю – це побудувати, навчити, перевірити, передати і оживити. І я хочу продемонструвати результати дуже цікавого дослідження. Це педіатричне дослідження. Я вам демонструю такий проєкт «Як було», це в прикладі відділення, так? Як стало. Єдина мета була забезпечити те, що я про що говорив, рівень надання допомоги, інфекційного контролю і задоволеності пацієнта. Що було зроблено? Ви бачите, вони замість двох дверей стали одні двері. Принципово нові схеми, які були застосовані в моделі, де буде надається медична допомога, це такі шухлядки для ліків. Далі ранжування ліків по об'єдки від A до Я, да? І що саме головне, яке було доведено в цьому дослідженні, що вони впустили до пацієнтів родичів. Так зване, в денатології існує дуже цікавий напрямок family-oriented care. Тобто, коли родина знаходиться під час виходження, під час надання медичної допомоги саме маленьким дітям без проміжок часу. Це не є загальний потік, це є зміна оцей парадигми надання медичної допомоги, це надається допомога пацієнту, який живе в закладі до 3 місяців і виходжується з вагою від 600 грамів до 2 кілограмів, достатньо довготривалий проміжок часу, що є стресом для всієї родини. І концепція такова, щоб зробити оцю допомогу якомога більше не тільки безпечною, комфортною для пацієнта. І от в цьому дослідженні було показано, що долученість іменно родини і забезпечення там технічних перебудівель і планування приміщень, кількість ускладнень, пов'язаних з інфекцією кровотоку, з зневими подіями, да, було набагато менше. Я вам дякую за увагу. Якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка.